фракційного Юрія Дерев'янка. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Юрію, ви зараз присутні в суді в апеляційному, знаходитесь? Так, я зараз знаходжусь в апеляційному суді, он зараз вийшов з залу. Так, ну от ваше враження, те, що ви бачите зараз, що це? На мій погляд, це є політичний такий шабаш з використанням в корисливих цілях, організованим злочинним групуванням на чолі з Луценко і Порошенко, правоохоронних органів. От такий шабаш, який спрямований для того, щоб розправлятися з тими політичними опонентами. Те, що зараз я почув вдруге, я був перший раз на судовому засіданні, де в Печерському суді, де суддя Сокол повністю розгромила їхні всі прокуратури, всі їхні звинувачення і різні їхні підозри, от на 16 сторінках. Зараз вони несуть такі речі, що людина, яка була на першому засіданні, думає, що, мабуть, прокурори прийшли трошки на півпитку або щось нюхали. Тому що вони починають розказувати про те, що пан Михайло Саакашвілі не виконує свої зобов'язання, що поручителі не можуть його там кудись привезти, що поручителі також щось не виконують. А насправді навіть суддя Сокол не поруки, які ми всі давали, народні депутати, не взяла до відома, тому що вона просто скасувала всі запобіжні заходи, абсолютно всі без винятку. Після цього вони розказують якісь несумітниці, пов'язані з тим, що десь докази кудись щезли, просто пропали, виявляєте? Докази, які у них начебто десь були, вони кудись тепер у них вже щезли. Після цього вони ще раз розказують такі різні дурниці. І після цього вони знову ж таки суд просять, щоб суд арештував на цілодобовий арешт пана Михайла Саакашвілі. Просто заховав його у квартиру і там арештував. Ми знаємо, що позавчора пан Порошенко, який поїхав в Давос, дав команду до свого повернення, щоб викинув Саакашвілі з країни. Михайло Саакашвілі тоді чітко заявився на судовому засіданні, що з нами зв'язались наші польські колеги. От, і чітко повідомили, що українська сторона вийшла на польських колег, Міністерство іноземних справ і на прикордонну службу польську, а також на внутрішніх справ, з тим, щоб розглянути питання реадмісії, тобто не повернення Саакашвілі у Польщу, звідки він приїхав, в негайному порядку. І ці прокурори приходять сьогодні в суд і кажуть, що треба пана Михайла Саакашвілі заарештувати домашнім арештом, а в той самий час Порошенко дає команду своїм потіпакам, Луценко і всім іншим в адміністрації президента, проводити міжнародні переговори про можливість виборення Саакашвілі з країни. Виявляєте, який це маразм? Одночасно ці процеси відбуваються. Ну це у вас точно підтверджена інформація. Тобто це абсолютно точно підтверджена інформація, яку сьогодні пан Михайло Саакашвілі офіційно публічно заявив в суді, отут на апеляційному суді. Про те, що міністерство іноземних справ. Ця інформація підтверджується чим? Ця інформація підтверджується телефонними нашими розмовами з нашими парламентарями з польської сторони, які були присутні, які отримали відповідні вказівки від вищого польського керівництва, тим, щоб запитати, в тому числі у пана Михайла Саакашвілі, що тут відбувається. Ви готові їх опублікувати для того, щоб їх почули люди і тим самим підтвердити це? Ви можете прослухати сьогодні стенограму судового засідання, де Михайло Саакашвілі сьогодні про це говорив неодноразово. Ні, я розумію, що Михайло Саакашвілі говорив, але почути самі розмови, якщо вони мали місце, неможливо. Які розмови? Про які ви розмови? Я говорю, що це офіційно звернулися до польської сторони, офіційно наші органи з питанням реадмісії. Добре, пане Юрію, скажіть, будь ласка, перед Новим роком Михайло Саакашвілі казав, що переформатовує протестний рух за імпічмент і зробить акцент на роботу в регіонах, де планує гуртувати довкола себе чи довкола політичної сили якихось молодих, перспективних, амбіційних людей, які здатні змінити Україну. Скажіть, будь ласка, на якому етапі ця робота стала на сьогодні? Чи правильно я розумію, що вона призупинена на момент цих судових всіх тяганин? Дивіться, насправді ні вимоги щодо імпічменту, закону про імпічмент, ні вимоги щодо закону про антикорупційний суд, ні вимоги подборення антикорупційного суду, ні вимоги щодо нового виборчого законодавства, це вимоги нікуди не ділиться, не залишаються чинними. Це перше. Друге, коли ми говоримо про пошук 300 громадян України, які мають попасти нові у Верховну Раду, які протягом одного року Верховної Ради повинні зробити те, чого не зробила ця клептократична влада за 26 років, це та робота, яку зараз ми розпочали в масштабах всієї країни, тому що ми чудово розуміємо, що або ми будемо мати черговий парламент проміжний на один рік для того, щоб виконати
від 5 до 10 важливих речей, які стосуються перезавантаження країни насправді, щоб усунути олігархів від влади, щоб не допускати клептократів до керування країни, щоб скасувати в кінці кінців цю депутатську недоторканність, щоб заборонити бізнесменам бути у владі і використовувати владу, в тому числі для власного збагачення і пограбування людей, щоб мати контроль над процедурами імпічменту президента і в тому числі контроль над відкликанням народного депутата. Ось ці прості, зрозумілі речі мають бути виконані протягом одного року. І для цього нам треба мати 300 українців, які можуть це зробити. Тому цю роботу ми проводимо зараз. Дякую. Юрій Дерев'янко, народний депутат, позафракційний, був з нами на прямому телефонному зв'язку.